Так, ну що, пройшло трошки часу. Як я зробив левказ. Я його приготовив і дав настоятися, він охолонув, і я поставив його в холодильник. Пройшло трохи часу, я не знаю, з півдня, то він він реально затвердів. І зараз я планую наносити левказ на деталі, на різьбу. От. І буду розігрівати. Ставлю маленький вогонь. Буду розігрівати левказ. На водяній бані. Ну, як я робив саме приготування левкасу, пропоную переглянути в попередньому відео. Ну, хто дивився, той дивився. Хто не дивився, а йому цікаво, то ще може переглянути. Ну, нагріваємо і розігріваємо. Ну, чесно кажучи, взагалі я це роблю, ту маніпуляцію, взагалі левкасіння і, ну, і весь цей ритуал, бо тільки так його можна назвати. Реально це ритуал. Фактично перший раз. І роблю такий відеозапис, якби для власної пам'яті, ну і можливо комусь з вас буде цікаво, як то відбувається. Гріємо. Так, ну що ж, хвилин 10 я вже грію на такому невеличкому вогні. Водичка так починає досить бути гарячою. Думаю, градусів 50 плюс вже є. Ну і помаленьку розчиняємо. Так, ну все. Все вже гарно розчинилося. Виключаю газ. Так, і буду наносити. Так. Ну, готовність до нанесення я провіряю, тобто отак на палець я налив, я чую, що воно тепле. Вода, ну, десь 70 градусів зараз тут. Газ я виключив. Так, поїхали. Ну, так якби треба все гарно промазати. Ну, ніби непогано.
Курчаток є. Тут треба час від часу помішувати, бо така плівка утворюється на поверхні. Тут починаю з торців. Гарно промазую. Міліметр за міліметром. Ну, щоб не залишалося жодного непромазаного міліметра. Скажем так. Та, ну, в принципі, треба тримати ливка з таким тепло-гарячим. І тому в процесі я ще підігріваю. Тобто включаю плиточку. І підігріваю ливкас. Він в процесі гусне. І зверху утворюється така плівочка. Його треба помішувати і підігрівати. При необхідності. Такий процес затяжний, скажу я вам. Тут дуже і не поспішиш, тому що це все гарно. Треба все гарно промазати. І не наробити потьоків. Бо, в принципі, я планую 2-3 рази, ну десь 3 рази, напевно, покривати. Відповідно, потьоки потім прийдеться зішліфовувати. Ну, само собою треба буде шліфувати. Але чим акуратніше воно покладеться, ливкас маю на увазі, тим менше буде роботи шліфовки, для шліфовки. Ну. Ось так. Бачимо такі от потьоки, які треба забрати. Ну все. Наступний. Да, тут потребує той процес усидчивості. Бачимо, така от плівочка. Все очевидно. В принципі, можна орієнтуватися, щоб не пацкати собі кожного разу пальці ливкасом. Можна орієнтуватися, запихаючи тут пальці сюди в воду. В саму ванночку. І орієнтуватися по ній. Ну, в процесі, в принципі, роботи то відчувається, чи треба ливкас підігріти, чи достатньо температури. Тобто він, чим більше підігрітий він, тим краще він якби розтікається. Тобто він такий більш рідший. Ну, але, відповідно, важливо не перегріти його. Ну і напевно це вже якраз робиться на водяній бані, тому що спочатку підігрівається вода навколо склянки, а потім вже сама склянка гріється і ємкість, і сам клей,
сама консистенція в склянці. Коротше, такий процес от маю. Таку забавку. Ну нічого. Як казав один блогер. Ну нічого, а ми працюємо. Нічого, а ми погнали. Так, ранок наступного дня. Так, вчора ввечері ми покрили перші шарли в касу. Ось вони загоряють, деталюшки. Ну, так воно виглядає, сухеньке вже, капець. От, через ніч воно пересохло, тобто висохло. І зараз я буду наносити другий шар. Другий шар левкас. Так, ось так воно виглядає. Ну, видно тут такі мазочки. От. Ну, важливо, щоб воно дало перший шар. За другим шаром воно краще покриє. Так, ну що, буду я виймати левкас з холодильника і будемо починати розігрівати. Так, ну другий раз якось воно вже наноситься приємніше, ніж перший, якось зручніше. То відбувається, гарно чіпляється вже левкас. Ну, власне, воно, напевно, так би мало і бути. Тобто з кожним разом дає такий зацеп. Ну, думаю, раз за три вистачить. Спочатку обходжу так по торці, по периметру торець і так далі. Потім я переходжу от сюди, з кутика починаю крок за кроком наносити. Дуже приємний запах. Ну, якийсь він там хематози. Натуральні складники. Ну, за винятку там трошки додав того антисептика. Ну, типу, воно всяких там жучків, грибочків має застерегти. Бо складники такі натуральні, а всякі жучки, грибочки, всякі бацили люблять живитися натуральним, а не хімічним. Тому і добавив, як то кажуть, для більшої впевненості трошки хімки. Як же ж без хімки? Взяв меншу кісточку, це краще. Це вже трошечки, ну, така якась, вона ширша і розмазана, то якось цікавіше. Гарніше виходить. Ті всі кутики. Ці всі кутики треба проходити. Знаю, як я буду їх зачищати, вишліфовувати. Це ще буде одна кропітка робота. Складний той процес, скажу я вам. Цікавий, но складний.
Thank you.